А що ти кажеш, несе на спинці їжачок? Грибочки. Маленькому Ярославу дуже подобається розглядати малюнки на стінах. Мама хлопчика розповідає, почувається, наче потрапили не до лікарні, а у садочок. Попали в цю палату, і дитина годину розглядала тих героїв, пробували перемалювати. Ну, дуже цікаво, насправді. Створювала атмосферу казки для діток подружжя художників Орести Наталія Маньки. Кажуть, працювали над оздобленням стін упродовж літа, використовуючи лише екологічно чисті фарби. Тепер дитяче відділення лікарні прикрашають 23 кольорові малюнки. Інколи траплялося, що сама стіна, вона мотивувала до якогось малюнку. І взагалі кожен малюнок, він так і створювався, щоб початок, якесь завершення, і один сюжет переходив в другий. Тобто, щоб якісь не просто випадкові ілюстрації, щоб вони мали якесь повторення, якусь сюжетну лінію. Лікарі запевняють, казкові персонажі на стінах покращують психоемоційний стан дітей. Самі за себе говорять стіни нашого відділення, самі за себе говорять прекрасні кольорові роботи. Добрий настрій, наскільки це можливо, буде забезпечений. Я вірю, що це допоможе в одужанні дітей. Також на презентації оновленого відділення для малюків показали лялькову казку «Феєрію. Подарунок». Все задля того, аби діти відчували себе комфортно і якнайшвидше одужували. Анастасія Нікітюк, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.